під час такої гарячої війни вибори в Україні неможливі. Тому що це, по суті, не будуть вибори. Значна кількість людей, які сьогодні або вимушені були виїхати з України, або воюють за Україну, вони будуть позбавлені права або балотуватися, або голосувати. Не може сьогодні в країні, яку атакують ракетами кожного дня, проводитися будь-які політичні процеси. Це недопустимо і неможливо. І точно можу сказати, що наша команда обов'язково буде приймати участь в парламентських, місцевих виборах. Що стосується президентських виборів, мені здається, що час покаже. Це все буде залежати від того, коли завершиться війна, як вона завершиться, а я переконана перемогою. І тоді команда буде приймати рішення,